Мої вітання усім глядачам. Проект «Політика UA» в ефірі. Далі ми будемо підбивати підсумки чергового політичного тижня. З нами на зв'язку народний депутат від фракції «Слуга народу», заступник голови комітету з питань антикорупційної політики Олена Мошенець. Пані Олено, радий вас вітати. Доброго ранку, студія. Пані Олено, ну хочемо обговорити з вами цей тиждень. Варто відзначити, що дві новини цього тижня були найрезонанснішими. Саме вони займали більшу частину інформаційного простору. Це, звісно, підбиття підсумків місцевої виборчої кампанії. Тут все логічно. Друга новина, немов грім серед ясного неба, впала на нас, і вона досі потребує аналізу. Вже є реакція президента України. Я маю на увазі рішення Конституційного суду України. Давайте починати спочатку. Скажіть, яке враження на вас склало це рішення і що воно на практиці означає? Давайте почну з того, що скажу, що ми всі чекали вже нарешті проведення виборів, тому що настільки була гострою боротьба політична, і на карті цієї ми втрачали час відновлення нашої медичної системи у зв'язку з коронавірусом і на такий продуктивний діалог і на бюджетний процес. І в результаті нарешті вибори проведені. Звичайно, зараз іде ще підсумовування голосів, визначення остаточних результатів, але ні з того, ні з цього, якби з якогось дива, впало це рішення Конституційного суду. Чесно кажучи, я, наприклад, як представник антикорупційного комітету, дуже здивована. Зараз поясню, чому є абсолютно логічні такі мотиви. Ну, перше, рішення дуже швидке, несподівано. 47 депутатів з політичної сили ОПЗЖ, один позапартійний і два обранця з політичної сили «За майбутнє» зробили конституційне подання цього року, якщо не помиляюсь, 4-го. У серпні, так це відбулося? Так, це. Тобто сьогодні у нас жовтень. Ну, чесно кажучи, Конституційний суд інколи роками розглядає деякі свої рішення, і тому є об'єктивні причини, тому що дійсно визнати, чи той чи інший законопроект, чи так, чи інша норма відповідає нормам Конституції, зробити аргументоване, юридично правильне рішення, це потребує часу, це потребує спілкування, це потребує такого підходу. Що ми бачимо? Ну, фактично, за два місяці ми бачимо таке рішення. Крім того, це рішення, воно мало порушення певних процесуальних, регламентних норм. Представників ні Верховної Ради, ні президента в Конституційному суді, наскільки я знаю, не допустили. То воно проходило за дверима. Другий момент порушень – це те, що самі судді, як виявилось, мали конфлікт інтересів. Знову таки, він суддя там конкретно статтею про помилки, недостовірне декларування. І два, коротше кажучи, три людини, три судді мали саме порушення за статтею. Відповідно, вони повинні були про це повідомити і, відповідно, повинні були був здійснитись відвід. Тобто це конфлікт інтересів, це порушення основного такого, знаєте, суддівського принципу. Суддя не має права судити себе. Ну і нарешті головне. А головне – це, власне, те рішення, що ж в результаті було зроблено. Керуючись нібито, да, керуючись таким мотивом, що НАЗК не може здійснювати перевірку суддів, мається на увазі перевірку декларацій суддів, і обґрунтовуючи це таким чином, що судова влада і виконавча влада – це дві незалежні судді, гілки влади, і дійсно тут можна в якійсь частині погодитись, але ж керуючись лише цією частиною, Конституційний суд зніс, да, так юридичних колах часто говорить, зніс цілий як норм, які, по суті, відміняють контрольні функції НАЗК, закривають доступ до реєстру НАЗК, а це, хочу секундочку сказати, це тисячі декларацій, людей, які виконують функції держави, осіб, точніше, які виконують функції держави або функції місцевого самоврядування. По суті, це ті особи, які отримують свою зарплату з податків всіх українців. Це ті декларації, за які дуже довго взагалі боролась Україна, до яких дуже довго йшла, такого визначеного, чіткого електронного переліку цих декларацій. І в результаті
цим одним, знаєте, двохмісячним швидким з порушенням регламентних і процесуальних норм рішенням, а ми знесли те, за що боролись. Можна зараз лунають, знаєте, мільйони таких негативних слів в сторону і всієї антикорупційної інфраструктури нашої, і в сторону Національного агентства з питань запобігання. І звинувачення в тому, що грошей витрачаємо на них дуже багато, але результату від них мало. Можна про це говорити, але хочу просто нагадати, що корупція в нас уже проросла в Україні таким корінням давнини. Да? А антикорупційні органи, вони з великими зусиллями, з такими зусиллями будуються лише 5 років. Я не хочу їх згадати, я розумію, що є дуже багато моментів, потрібно досконалювати, але брати і зносити, що робиться з такими, знаєте, з такими потугами, ну це просто, тут має бути політична відповідальність, тут має бути юридична. Пані Олено, і тут, мабуть, не слід відкидати і зовнішньополітичний фактор, так? Те, як виглядає країна перед нашими партнерами? Два дуже важливих моменти. По-перше, зовнішньополітичний фактор в інституції є чітко визначений вектор руху України. Це Європейський Союз, це євроатлантична спільнота. А цей рух є незмінним. Ми розуміємо, що на сході України у нас є ворог, да, агресор. І нам потрібна підтримка Заходу. Ми не можемо відмовитись від цієї підтримки. І однією з умов цієї підтримки є антикорупційні зміни. Але навіть не в тому справа. Справа в тому, що суспільство вимагає антикорупційних змін, як одна з найголовніших взагалі вимог до влади, принципом роботи і нашої влади. Я впевнена, що наші попередники, в всякому випадку, вони як започаткували створення антикорупційної інфраструктури, вони так само повторюються. Не можна, знаєте, не можна діти це суспільство вже котрий рік підряд. Особливо зараз, це настільки ганебно виглядає, коли країна, весь світ знаходиться в умовах економічної та пандемічної кризи, робити такі рішення. І що ще, дуже важливий момент, це те, що роблячи таке рішення, я, чесно кажучи, не знаю, мабуть, не подумали, або не врахували, або спішили. Тим самим, судді Конституційного суду ще прияв, тому що місцеві вибори можуть не набути легітимності. Чому? Тому що Національна агенція з питань запобігання корупції має здійснювати повну перевірку декларацій, має мати реєстрів, у тому числі тих тисяч нових обраних, скажімо так, депутатів обласних, районних рад, голів ОТГ і так далі. І це люди від різних абсолютно політичних сил, у нас такого збарвлення, скажімо так, поствиборчої статистики вже не було давно. І таким чином це рішення, воно просто перекриває шлях до здійснення тих результатів народовладдя, в результаті виборів, які можуть бути. Це взагалі дивно, якщо спираючись на певну все ж таки юридичну обізнаність, на певну фаховість суду. Я тут не хочу нічого говорити, мені здається, що ці люди мають бути взагалі мірилом справедливості. Але все ж таки мали прораховувати, так, оці наслідки? Як можна було не прорахувати це? Відповідно, це спричинює, знаєте, таку дуже велику, я б навіть сказала, кризу, певний антагонізм між різними гілками влади, між Конституційним судом та навіть президентом, офісом президента, між Конституційним судом та нами як парламентом. Ми маємо щось вирішувати і вирішувати дуже швидко. Пані Олено, дозвольте якраз таки, переходячи до цього, більшість експертів, принаймні яких от я бачив, які коментують цю ситуацію, вони не можуть назвати однозначно кращий варіант виходу із цієї ситуації. Вони всі погані, говорять експерти. І от, зокрема, президентом запропонований один із варіантів, він дуже радикальний, наскільки я розумію, це розпуск Конституційного суду України і визнання його рішення нікчемним. Наскільки це рішення, воно не поставить під сумнів наш конституційний лад? Ваша оцінка? Моя оцінка наступна. Це законодавча ініціатива президента. Президент як суб'єкт законодавчої ініціативи має на справу. Рішення має бути в Верховній Раді. Мені здається, що будь-яка менш політично відповідальна особа, політично відповідальний депутат має для себе визначити це дуже
Або ми рухаємось, і це гарантовано Конституцією, захищаючи права людей, в першу чергу права українців, і рухаємось до нормальної європейської спільноти. Або ми погоджуємось з тим, що судді – це окрема каста, яка хоче регулювати власну життєдіяльність, власні закони окремими органами. Я думаю, що тут має кожен для себе визначити остаточно. У мене немає претензій до Конституційного суду і до судової гілки влади, як до інституції. Я думаю, що тут зі мною входиться більшість колег. Жодних претензій. Має бути повага, має бути виконання рішень, мають бути рішення, які не підлягають будь-якому перегляду, да, остаточними. Але коли такі рішення, знаєте, суперечить інтересам країни і ставить взагалі загрозу її національну безпеку, питання. Це не питання до інституції, це питання до тих людей, які працюють в цій інституції, які уособлюють собі, да, цю інституцію, які взяли на себе, скажімо так, функціонал, ну, який має відповідати певним стандартам. Чи відповідають вони цим стандартам? Тут велике питання. Тому, звичайно, до цього законопроекту, як і до будь-якого іншого, може бути кілька питань, але всі вони будуть лежати в площині політичної відповідальності і навіть, я би сказала, інституційної відповідальності. Пані Олено, а чи могли б ви нам пояснити, що, на вашу думку, от пропонується президентським законопроектом, і чи не зможе це бути потім оскаржено саме от в конституційному плані? Простими словами, скажімо так, цим законопроектом пропонується визнати рішення Конституційного суду нікчемним, тобто таким, яке не відповідає, скажімо так, інтересам України, є чітке обґрунтування, чому з відповідними статтями Конституції, і пропонується перезавантажити Конституційний суд, тобто обрати новий склад Конституційного суду. Для розуміння я хочу ще нагадати, подивитись уважно на суддя Конституційного суду, то ті судді, які там працюють, деякі з них були призначені ще за часів президента Януковича, а більша частина за часів президента Порошенка. От, нова влада, розуміння для тих, хто звинувачує Зеленського або Слугу народу, нова влада не призначала, не подавала своїх представників. Там є три цивільні вакансії, дві Верховної Ради, зокрема. Ми дійсно не зробили цього. Зараз ми так само обговорюємо, чому, в який спосіб це можна виправити. Але президентська ініціатива пропонує перезавантажити Конституційний суд. Мені здається, що це дуже, знаєте, значний, це непростий буде момент. На Верховній Раді, я думаю, будуть дискусії стосовно цього про європейські сили. Звичайно, будуть підтримувати, інші політичні сили будуть для себе визначатись. Я думаю, що кожен має, знаєте, не лише по юридичним моментам, але й по совісті. Але те, що влада в цілому, її реформа – це вже назрілі питання, це питання, про які на постійно, питання не сьогоднішнього дня і не вчорашнього рішення Конституційного суду, є питання і до Верховного суду, і ці питання, вони виникають перманентно. Не може бути такого, що одна влада, так дійсно вона має бути незалежною, але вона має працювати на інтереси українців. Не може це бути окремою касту, не може цих кругових порук, які там існують. Не може бути такого, що окремими судами переглядаються важливі рішення для України. Тому я вважаю, що потрібні серйозні реформи, тут потрібна дуже чітка і зрозуміла реакція. Мені здається, що президент цього разу показав дуже чітку реакцію на ситуацію з Конституційним судом, оскільки навіть ще до публікації самого тексту Конституційного суду, як тільки стало відомо про подібне рішення, була одразу реакція президента, було скликання Ради національної оборони, є юридична реакція, я думаю, що на все можливо, і головне, що показали нашим міжнародним партнерам, європейським партнерам, реагуємо на дії, і ми дійсно хочемо рухатися шляхом досконалення антикорупційної реформи і знищення корупції в Україні.
Пані Олено, ну швидку реакцію президента тут підтверджують навіть ваші найзавзятіші політичні опоненти. Причому цікаво, навіть вони допускають, що таким чином президента могли підставити. От вам сьогодні зрозуміло, хто і навіщо власне спонукав Конституційний суд до такого рішення? І чи дійсно таким чином можна було підставити, могли підставити президента України? Мені, чесно кажучи, не зрозуміло це рішення. Мені здається, що там це конкретне рішення, воно може бути прийняте принаймні без порушення регламентних та процесуальних норм. А я не розумію швидкості. Мені навіть от здається, що дійсно, можливо, ну я не знаю, можливо, хтось дуже поспішав. Точно в цьому цікавлений ні президент, ні монобільшість у парламенті. Хто саме поспішав? Можливо, слід подивитись на тих, хто є вигодонабувачами, да, такого рішення, відповідно, авторами. Не знаю, важко тут сказати, можливо, якісь дискусії були всередині суддів. А є окремі незалежні висновки, до речі, судді Конституційного суду двох. Частина з них голосувала все-таки проти цього рішення. Я думаю, що ті, хто хочуть ознайомитись більш детально, вони можуть дивитися це на сайті Конституційного суду. До речі, здається, цього під стінами Конституційного суду проходить акція активістів, тим суддям, які ухвалюють такі рішення, пропонується купити пет до всім відомого міста, навіть мадани, валізи привезли з собою активісти. Але, знаєте, це все емоції, мені здається, що все ж таки, для того, щоб не було потім оскаржень, щоб це не стало такою піковою хвилею в історії знову українського суспільства, щоб ми не отримали такі заворушення, які думають, що зараз в цих умовах точно суспільству не потрібні, потрібно йти від цих емоцій, і ми маємо в юридичні максимально чітко після консультацій всіх можливих вирішити це питання. Верховна Рада має такі повноваження. Ми можемо змінам до законодавства, ну, перше, повернути електронне декларування, визначити чітко контрольні функції НАЗК, якщо судді потребують, скажімо так, окремих механізмів перевірки, на методом узгодження це робити. Це такі питання, які знаходять своє рішення, але демонструвати всій країні, що судова гілка влади і як окрема ще інституція, Конституційний суд, який є знаєте, це навіть не те, що гарант, це над гарантом, і це те, що має набагато навіть більше в якихось моментах гарантувати виконання всіх статей і дотримання всіх статей Конституції, демонструвати таким чином своє ставлення, я не знаю, мені здається, що це точно, це юристи можуть сказати, що в деякій мірі це там відповідає юридичній практиці, але точно відповідає політичній спільній практиці і практиці національних, дотримання національних інтересів. Пані Олено, ви згадували про те, що рішення Конституційного суду в тому числі створює перепони у встановленні результатів місцевих виборів і входженні на посади переможців. Скажіть, наскільки це рішення, точніше ця ситуація може бути врегульована одразу після рішення Верховної Ради і загалом ваша оцінка результату місцевих виборів, що скажете? Я думаю, що, по-перше, рішення має бути. Українці зробили свій вибір. Ми можемо бути задоволені, незадоволені цим вибором. Ми можемо ще довго обговорювати те, чому обрали ту іншу кандидата, чому ту чи іншу партію. Ми ж ніхто не зможе оскаржити то, що вибори пройшли демократично, маємо такий яскравий вибір по всій Україні, по всім регіонам, що немає чітко визначених монобільшості, да, в радах. Це є переваги, звичайно, деякі в міських або обласних є переваги місцевих сил, да, але все ж таки я ще не чула від жодної політичної сили, що їх не влаштовує розвиток. Тобто кожна політична сила навпаки, так би мовити, навіть, скажімо так, гордиться своїм результатом і вважає його прийнятним. Тепер щодо політичної сили «Слуга народу», яку я власне представляю, членом фракції, якої я є, маємо монобільшість в парламенті, і дуже багато наших опонентів нам говорили, що ми маємо з таким же результатом
пройти на місцевих виборах. Але хочу нагадати, що на перші місцеві вибори наш виборець не має з чим порівняти наш результат. Тобто, по суті, вони нам зараз довірили майже там 1500 мандатів по всій Україні. Це є, до речі, найбільшим показником в кількості мандатів, не знаючи навіть, які зміни можуть бути реалізовані. Тобто, умовно, це дуже великий кредит довіри. Тому що, наприклад, порівняно з іншими політичними силами, які вже були присутні в обласних рад, місцевих, вони могли показати свій результат. Тобто вони, по суті, конкурували з власним результатом, да, з результатом попередніх виборів. У нас такої можливості не було, але все одно за кількістю мандатів ми отримали більшість. Я вважаю, що цей результат, він прийнятний. Звичайно, кожному хотілося б, можливо, більше, хотілося б більше перемог в таких містах, але міста – це бюджети, велика відповідальність, як правило, такі досвідчені політики, вони дійсно намагаються бути такі. Ми є представленими, чи будемо представленими по території України і будемо мати контрольні функції в деяких радах. Це буде навіть більшість. Я думаю, що про які коаліції в місцевих радах говорити не можна. Можна говорити про ефективні союзи заради ефективних рішень. От саме цим ми будемо займатися, тому чекаємо вже всі, думаю, з нетерпінням оголошення вже кінцевих результатів. Далі чекаємо другого туру, там, де це буде відбуватися у містах. На жаль, кажучи, от новини про те, що вже кілька перемог у містах через ковід, ну, скажімо так, не змогли дожити навіть до результатів вибору. Це, мабуть, найбільший момент, який має зараз виборцям, по-перше, сказати про те, що оці ті, хто прийшов, незважаючи на дуже низьку явку 37%, але якось тим відповідальним і тим сміливим, які, незважаючи на що, робили свій вибір. І особливо члени виборчих комісій, тому що те, як вони зараз працюють, те, як вони працювали протягом днів, ну, це дійсно заслуговує на повагу. Тому всім тут дуже дякую. Сподіваємось, побачимо вже остаточні результати виборів і це рішення до того часу. Бачимо, тому що ми вже зможемо законодавчо вирішити проходження спеціальних перевірок. Не можна її не проходити, тому що ми людину делегуємо на виконання функцій держави. Після проходження перевірки потрібно працювати, нам ніколи, розумієте, зупинятися на цих моментах, треба працювати. Пані Олено, на жаль, не встигаємо обговорити більше. Хотілося поговорити ще про парламент, але наступного тижня, певно, що епіцентр подій буде саме там, тому будемо вас раді бачити, в тому числі в парламентській студії. Дякую вам за те, що долучилися до ефіру. Будьте здорові, дякую. Навзаєм. Олена Мошенець, народний депутат України, представниця фракції «Слуга народу», заступник голови Комітету з питань антикорупційної політики, була гостею парламентського включення. Це були підсумки політичного тижня. Дякую за те, що були з нами. До наступної зустрічі в ефірі.